В ефірі новини. В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Далі анонс першої частини програми. Батьки дітей, які навчаються у школі села Борщівка Городоцького району, вимагають не реорганізовувати навчальний заклад. Проти відкриття магазину на вулиці Гагаріна 23/1 у Хмельницькому виступають мешканці двох будинків. У першому домашньому матчі сезону Української суперліги з рейпі Хмельницьке Поділля перемогло Львівський Сокіл. Не закривати школу дев'ятирічку у селі Борщівка Городоцького району вимагають батьки дітей, які там навчаються. Сьогодні вони приїхали до райцентру, аби сказати про це секретарю Городоцької міської ради та начальнику міського відділу освіти. Чому школу збираються реорганізувати і куди відправлять навчатися дітей, дізнавалася Надія Драганчук. Наразі сюжет готується до ефіру, його ми вам покажемо у наступному випуску новин. Кишкову паличку виявили у річці Хомора в місті Полонне. Про це повідомив завідувач Полонського районного лабораторного центру Валерій Аврамчук. За його словами, показники, які отримали в результаті перевірки водойми, показали перевищення норми кишкової палички у 14 разів. Ми відібрали 2 травня воду на мікробіологічні і санітарно-хімічні дослідження. Нормативні показники, які там визначені, ми дослідили і встановили факт перевищення такого показника, як лактозопозитивні кишкові палички, кількості 70 тисяч дециметрів кубічних при нормі для даної категорії водокористування, тобто міць купання, норматив складає до 5 тисяч. Всі інші показники в нас відповідають вимогам санітарного законодавства. Будемо повторно ще до початку купального сезону. Ну і на протязі купання також ми щодекадно досліджуємо мікробіологічні показники. Вдруге перенесли розгляд апеляційної скарги секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Сьогодні він не з'явився на слухання справи. Михайло Кривак оскаржує рішення суду першої інстанції. 19 березня за рішенням Хмельницького міськрайонного суду його визнано винним у керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Секретаря міської ради оштрафували на 10 200 гривень та позбавили права керувати транспортними засобами терміном на 1 рік. Нагадаю, патрульні затримали секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака в ніч проти 16 січня. Чиновник повертався з сімейного святкування. Наступне засідання у справі Михайла Кривака відбудеться 6 червня. Мешканці 2 хмельницьких будинків виступають проти відкриття магазину на вулиці Гагаріна 23/1. Кажуть, крамниця на першому поверсі Хрущівки створить їм незручності і знищить прибудинкову територію. Що саме не влаштовує цих хмельничан і чи законно ведеться реконструкція квартири під магазин, з'ясовувала Світлана Поробок. На першому поверсі цієї триповерхівки готують до відкриття кондитерський магазин. Як буде магазин склад, всі машини будуть у нас в дворі. Їх так тут повно, що не пройдеш, нема двора. А ще зроблять алейку, будуть розгружати машини. Дітям взагалі навіть не буде де вийти в двір погратися. Що дорожку? Мені скільки того життя лишилося? Зіна Іванівна живе в цьому будинку з 1959 року. Стежку, якою вона виходила з двору, нині перегородили будівельники. Вони облаштовують тут окремий вхід та тамбур магазину. Оце, що все повалили, купила квартиру, живи. Якби робив кожен так і не питався. І це я маю, чорт знає, тепер обходити її цей магазин. Людмила мешкає в сусідньому з триповерхівкою будинку. Каже, що сама впорядковувала ось цю клумбу. І щомісяця платить гроші за обслуговування прибудинкової території муніципальній управляючій компанії. 78 гривень платимо місяць. Ми зробили клумбу, посадили якісь квіти, взяли нам, перекопали, перерили все на світі, навіть не спиталися, чи треба, чи не треба. Щоб перешкодити відкриттю магазину, жителі 2 будинків викликали поліцію. 8 числа вечором викликали міліцію, міліція приїхала, склала протокол, сказали, що ніде не зареєстровано, нічого вони ніякого дозволу не мають, нічого самовільного так захопили і строять оце все. Замовник реконструкції – підприємець пан Цапін. І з нами зустрівся його представник Володимир Гоза. Чи є у вас всі дозволи потрібних інстанцій? Архітектура і декларація на початок реконструкції в дарах будконтролю. У документі від управління архітектури та містобудування Хмельницької міської ради, який надали замовнику, йдеться, що реконструкція квартири під магазин передбачає збереження зелених насаджень і благоустрій прилеглої території. Тож представник замовника каже, клумба з квітами, кущами і деревами тут залишиться. Буде заборчик стояти. Що заборчик, хто його має ставити? А ж я це став. Що я ставлю? Він для заборчик став. Ви розумієте? Ви вже з таким негативом не бачили, що ми ще зробили, а ви вже з таким негативом. Чи дійсно прибудинкова територія належить жителям 13-го будинку на вулиці Гагаріна,
і чи мали замовники законне право використовувати її для будівництва, ми запитали у начальника управляючої муніципальної компанії «Центральна» Олександра Телішевського. Це прибудинкова територія, яка належить спільно мешканцям. Вона входить в територію цю, яку ми прибираємо, і за цю роботу мешканці сплачують. За словами Олександра Телішевського, через реконструкцію будинок може почати руйнуватися. Там вони відбили фундамент і хочуть приєднати цю прибудову до існуючого фундаменту будинку, що приведе до перерозподілу нагрузок на фундамент і, можливо, руйнація будинку. Олександр Телішевський каже, про будівництво на вулиці Гагаріна повідомить заступника міського голови, аби вони припинили реконструкцію. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Віктор Кривий та Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Облаштувати регульований пішохідний перехід на зупинці ТЕМ біля МАУПу в обласному центрі пропонує хмельничанин Юрій Гордієв. Про це чоловік написав на сайті єдиної системи місцевих петицій. В день світлофор має працювати з таймером, пише Юрій Гордієв, в інший час доби після натискання кнопки. Пішохідний перехід автор петиції пропонує облаштувати з острівком безпеки і заїздом з тротуару для візків. Петиція зареєстрована вчора, станом на сьогодні її підтримали 3 людей. Ви дивитеся новини. Далі анонс їх другої частини. Сміттєбаки і підземні контейнери встановлять у Хмельницькому замість сміттєпроводів. Виставку дитячого портрету «Очі малечі» відкрили в Хмельницькій обласній науковій бібліотеці. У першому домашньому матчі сезону української суперліги з рейпі Хмельницьке Поділля перемогло Львівський Сокіл. У Хмельницькому залишилося 58 багатоповерхівок, де є сміттєкамери. Такі будинки є в усіх мікрорайонах міста, окрім Озерної. Заварити там сміттєпроводи, яких загалом 153, працівники управляючих муніципальних компаній планують до 2020 року. Замість них у Хмельницькому встановлять сміттєбаки, а в середмісті – підземні контейнери. Більше у сюжеті Наталі Сідової. Є несвідомі люди, які викидають сміття біля мусоропровода, наливають брудно, мухи, все, що хочете, там водиться. Це не хорошо, що сміттєзбірники в під'їзді. Ліпше їх винести, сміттєпровід, тому що тут є діти, воно все тече, воно, ну, дезінфекції ніякої немає, це все тече по дорозі, наші діти тут бігають. Гризунів розводимо таким чином. Це вже давненько, це десь, мабуть, з прошлого літа, бо ми пробивали, чоловік, що вже не думав, скільки води я сюди налила, думав, все, нічого. І нанімали, що в нас був дворник, ми йому гроші платили, то він якось пробив. А це вже так забили, якусь чи доску кинули, чи що. Користуємося, не смердить нічого. Це залежить ще від того контингенту, тих мешканців, які живуть в тому будинку. У Хмельницькому нині залишилося 153 сміттєпроводи у 58 будинках. Багатоповерхівки, де їх поки не заварили, є в усіх мікрорайонах міста, окрім Озерної. Натикаємося на опір деяких мешканців. Переважна частина мешканців розуміє, що то не дуже добре є, коли той контейнер зі сміття стоїть в будинку, але є мешканці, які не хочуть пройтися чи 20, чи 50 метрів. Заварити усі сміттєкамери в місті працівники управляючих муніципальних компаній планують до 2020 року, якщо на це буде згода мешканців будинку. Якщо мешканці хочуть відмовитися від сміттєкамер, вони повинні звернутися територіально до муніципальної компанії, яка їх обслуговує, для того, щоб провести загальні збори, і після цих загальних зборів встановити місце для майданчика загального користування і закрити сміттєкамери. Замість сміттєпроводів в обласному центрі встановлюватимуть підземні контейнери. Перший – на початку червня. Один з підземних контейнерів для сміття буде встановлено у середмісті Хмельницького, поблизу філармонії, біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. 250 тисяч за один контейнер на 3 куба. Підземний. Наразі є проектно-кошторисна документація на 3 місця, буде остаточно вибрано 2 вже на днях. Будуть встановлені лише в центральній частині міста, в тих місцях, де взагалі по нормах неможливо розмістити контейнери відкриті. Наталія Сідова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.
Завтра, 15 травня, в Хмельницькому вода буде непридатна до споживання. Міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» проводитиме планову промивку та знезараження водопровідних мереж. Про це повідомив директор підприємства Віталій Кавун. З 10 до 17 години вода буде непридатна для вживання та приготування їжі. Після 16-ї хмельничанам рекомендують почергово відкривати крани в мийках, раковинах та ваннах, щоб покращити якість промивки, повідомив Віталій Кавун. «Очі малечі» – виставку з такою назвою відкрили сьогодні в обласній науковій бібліотеці. Автор робіт – хмельничанка Вікторія Красуцька – представила 20 дитячих портретів. На них зобразила емоції малюків. Більше розкаже Тетяна Ворожцова. Картини всі дуже гарні, картини всі сподобалися, але саме краще – це я дивлюсь на очі. Я дивлюсь на очі, мені здається, що це живі дітки намальовані, що вони, кажуть, з картини ось-ось зійдуть. І ті очі голубі, і очі карі, і очі зелені, і такі вони всі веселі. Такі, я як підійшла спочатку, як подивилася, думаю, аж хотілося мені обняти їх. По-перше, була здивована, що така юна дівчина, і так вона може передати ніби один стиль, одна манера написання, але кожна картина зовсім інша. Зовсім інший, ну, у дітей вираз обличчя, очі інші, посмішка інша. Просто в захваті я. На виставці «Очі малечі» представлено 20 дитячих портретів. Авторка робіт – хмельницька художниця Вікторія Красуцька. Вирішила спробувати намалювати портрет дитячий, свою племінницю. Але все одно в мене вийшло не класичний портрет, а все одно вийшло таке казкове обличчя. Портрет вийшов якось інтуїтивно, легко, і мені сподобалось дуже. А носик картоплею, тому що коли спостерігаєш за маленькими дітьми, коли вони особливо встають з просоння, носики червоні, щічки червоні, і дійсно носик ніби як картопелькою червоний такий. Художниця малює олійними фарбами, використовує світлі і пастельні кольори, працює у різних техніках. І там наверху тобі? Зі глаза, такі більш реальні. А там наверху. Спрямування творчого стилю молодого автора до сьогодення, до реалізму. І поступовий перехід на позиції глибокого розкриття духовних якостей і порухів душі маленьких героїв її картин. Тут ми бачимо і задумливість, і мрійливість, і острах. Все те, що є в житті. Цей напрям мені імпонує найбільше, тому що це напрям до реалізму, до осмислення і зображення реального життя. Виставку робіт Вікторії Красуцької «Очі малечі» можна переглянути в обласній науковій бібліотеці до 1 липня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Сьогодні о 15-й годині розпочалося голосування за фіналістів міжнародного танцювального конкурсу серед музейників. До фіналу потрапило відео Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Як повідомив його директор Олександр Заремба, кам'янчани змагатимуться зі своїми колегами з Австралії, Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, Нової Зеландії, Канади та Мексики. Переможці обиратимуть онлайн-голосуванням на офіційному сайті конкурсу. Зараз ви зможете побачити уривок відео, яке підготували кам'янецькі музейники. Голосування на сайті, що ви зараз бачите на екрані, триватиме до 15-ї години вівторка. Нагадаю, цьогоріч відбуваються 5 світові змагання за звання кращих танцюристів поміж музейників. У них брали участь 48 музеїв з 14 країн світу.
Команда дитячо-юнацької спортивної школи Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради виграла кубок ДЮСШ номер 2 з веслування на байдарках і каное. Про це нам повідомив заступник директора з навчально-тренувальної роботи ДЮСШ номер 2 Олександр Крохмалюк. Друге місце посіла збірна Волочиська, третє – представники ДЮСШ номер 2. Нагадаю, змагалися веслувальники 12 травня в Хмельницькому. Участь у перегонах взяли 100 спортсменів з нашої, а також з Вінницької, Житомирської, Тернопільської та Рівненської областей. Хмельницький регбійний клуб «Поділля» переміг львівського «Сокола» у третьому турі чемпіонату України з регбі серед команд Суперліги. Вперше в цьому сезоні хмельничани грали вдома – на стадіоні «Поділля» в обласному центрі. На матчі побувала й наша Надія Драганчук. Поділля та львівський «Сокіл» змагаються за друге та третє місце у чемпіонаті України з регбі серед команд Суперліги. І знову поворота будуть пробивати хмельничани. Нам зі Львовом грати 4 гри. Навіть по 4 турах ми можемо 2 виграти, 2 програти. Різниця буде все одно важлива. Тому, звісно, вдома треба старатися якомога більше. При тому, що на даний момент ми готові краще за них. Готові лучше їх. Ми ще з турнірної таблиці на другому місці, але ще буде сезон тривати аж до осені. Хлопці виклались на всі 100%. Дякую Хмельницькому, що нас прийняли. Ми їх так само чекаємо у Львові. Ну що не вдалося? Молодий колектив, хлопці грають, деякі є, що грають по 15-10 років, а є, що по півроку. Є до чого стремитися, є чого навчитися. Перший домашній матч Хмельницьке Поділля виграло у львівського «Сокола» із рахунком 54-3. Наступна зустріч цих команд у рамках чемпіонату України з регбі серед команд Суперліги відбудеться 26 травня у Львові. Надія Драганчук, Віктор Кривий, новини «Поділля-Центр». На цьому ми завершимо випуск. Дякуємо вам за увагу.